що потім нічого вже й не хочеться. Ми приїхали додому. І вже поки вечір, але ввечері ми вже коли вийшли, ми вийшли десь в 7. Вийшли і вже так вітерець хоч продував, такий прохолодненький трошки. І вже було набагато легше, і сонце трохи заховалось. І бо так, я не знаю. І реально, от так півгодинки навіть пройдешся по такій жарі, і сил взагалі нема. Я то люблю, звісно, коли так сонечко, класно, можна позасмагати, але таку душноту не люблю. Люблю, коли сонце і вітерець прохолодний. Оце ідеальна погода. Включимо мікс якихось пісеньок. Бачите, хто мені пише? Тут такі скати, блокуємо їх. Багато кого я блокую, бо є дуже неадекватні люди. От у нас зараз у всіх, в принципі, в чаті адекватний настрій, все нормально, так? Да? А деякі заходять такі злюки. А пресік є. Нема нічого, то вам здається. То один кубік. Дякую за троянду. Я буду скоро як оці ведучі. В TikTok ж є ведучі. На ТВ шлях треба. Що це означає? Розкажіть. Ну так, чуть-чуть бувало, що займалася. Ну, до речі, я вже ну так трохи не займалася. Треба повернути. Що? Що це означає? Твій нік. Що я не означаю? Дякую за троянду. Бо я все його читаю, але не знаю, про що це. Взагалі-то. Я от зв'язала собі українська лайка. Та я зрозуміла, але я, наприклад, такого не знаю. Лайка як саме. Хіба що? Все одно, яке це має значення, ця лайка. Інсульт. Нічого собі. Все серйозно. Я, до речі, дуже люблю зараз. Дякую за підписки. Прям дуже сильно люблю браслети на ногах носити. І я собі ще один зв'язала. Ну, вам так зараз не покажу. Люблю. Я хотіла зняти і показати. Зніму, зараз покажу. Ні, не зніму, неудобно одною рукою. А другою я тримаю просто під віконня. Ну, то ладно, коротше. Так ви ніколи не дізнаєтесь. Такий, коротше, привіт. Бусіночок зв'язала. Ні, не покажу. Я передумала. Доброго дня. Як справи? Може, хтось сьогодні на роботі? Я подумала, що моя вазочка, блін, що не перекинула чіпсички. Хто сьогодні на роботі? Кому не пощастило? Взагалі, я дуже не люблю, коли це субота, неділя, іти на роботі. Бо от вихідний, саме вихідний, коли субота, неділя. Це так привикла. Що сталося, може, у вас? Я вже з роботи. А, вже з роботи. Чудово. Це взагалі класно. Ой, яка ладна. Знову чуть не закріпила. На пляж була. Марно. Сонце заховалось. Не позасмагаю. Я вдома, до речі, це коли була, ще в травні. Я згоріла, в мене так згоріли ноги, що ви б знали. Я, коротше, ходила в в'єтнамках там. І от не знаю, чого саме там.
почала горіти прям шкіра. І вона настільки сильно там згоріла, пекло, я відчувала, що пекло. Але я думаю, ну ноги ж не згоріли, попекло, ти перестала. Привіт. Бо спочатку воно просто, типу, трохи червоненьке стало, таке рожеве. Потім я на наступний день все одно ж по вулиці ходила в тих в'єтнамках, воно далі засмагало, далі пекло. І